Це фантастика. Приблизно так, що 10 років тому відзивалися про залучення інвестицій у житловий сектор, а саме у термомодернізацію будинків. Нині ж Україна рухається семимильними кроками у цьому напрямку, переконує учасників другого форуму енергоефективності у Хмельницькому спікерка проекту IFC. Ніхто не вірив, що за короткий період можна дійти дійсно суттєвих результатів. Чому? Тому що ви знаєте, що наші сусіди, наприклад, там та сама Польща, Словаччина, Чехія, вони починали давно, да? Вони починали 15, 20, 25 років тому той шлях. Ми почали всього-навсього кілька років тому. Та менш як за десятиліття встигли і реформувати законодавство з енергоефективності, і навчитися створювати енергозберігальні проекти, і залучати інвестиції у модернізацію житлового фонду. Хмельницький не відстає, хоча фактична робота у цьому напрямку в нас стартувала лише з початку 2016-го. Минулого року ми заявляли про тільки перший, по суті, реалізований проект з утеплення багатоповерхового житлового будинку. Ми відзначали ОСББ Юлія. На сьогодні в Хмельницькому ми можемо говорити про вже 10 утеплених багатоповерхових будинків і ще десь порядка півдесятка заяв на продовження роботи програми. Тепер механізм хочуть спростити і залучити до співфінансування, крім місцевого, ще й державний бюджет. Активно термомодернізовують і будівлі соціальної сфери, адже ціна на газ для бюджетних установ цьогоріч майже вдвічі вища за вартість для індивідуальних споживачів. За минулий рік утеплили 6 дитячих садочків, а отже зменшили суттєво навантаження на міський бюджет, бо завдяки децентралізації в лапках тепер не держава оплачує енергоносії, а ми з вами, як громада, ми оплачуємо спожиті енергоносії. Крім того, почали встановлювати індивідуальні теплові пункти у 4 дитсадках та перинатальному центрі. Наталка Бахаменко, Роман Судаков, новини телеканал ТВ7+.